Вітаю вас у цьому випуску про щоденну роботу правоохоронних органів нашої країни. Результати реалізації, затримання, резонансні справи. Тепер про все це більш детально. Четверта річниця визволення Маріуполя від російських терористів. У нас група перебіжала туди і по ним відкрився вогонь. Які складні завдання нині готові виконувати бійці Нацгвардії? Спритних клофелінників судитимуть у столиці. Травлячи чоловіків, виносили всі їх речі з квартир. Як уберегтися від зустрічі з небезпечними аферистами? Групу фальшивомонетників викрили правоохоронці в Одесі. 23, 24, 25. Які банкноти підробляли зловмисники? У столиці поліція разом з працівниками СБУ затримала групу підпільних зброярів. У підозрюваних чоловіків під час обшуку в одному з приватних гаражів вилучили солідний арсенал вогнепальної, холодної зброї, набоїв та гранат. Нами було проведено ряд закупок, в ході якої було здійснено закупку автоматів, пістолетів. Безпосередньо злочинці продавали пістолети. За два пістолети вони просили $250 000, за автомат близько $1500. Також останні запропонували придбати в них багато незаконної зброї. Це безпосередньо два парабелума, один пістолет Макарова, один ТТ. У підозрюваних виявили і майстерню, де вони виготовляли на токарних верстатах деталі до автоматичної зброї. Слідчим відділом поліції проти затриманих громадян уже розпочато кримінальне провадження. Чоловікам загрожує чималий термін покарання. В Одесі правоохоронці викрили організовану злочинну групу фальшивомонетників. Зловмисники збували підробки за 40% вартості від їх номіналу. Підробляли як українські банкноти, так і іноземну валюту. До складу групи входило 5 осіб, троє з них – іноземці. При цьому організатор злочинної групи керував діями спільників, перебуваючи в місцях обмеження волі. На Черкащині правоохоронці на гарячому затримали матір, яка продала за 140 000 гривень власне немовля. У жінки поліцейські вилучили і гроші, отримані від замовників. Сама ж жінка пояснила ганебний вчинок скрутним матеріальним становищем. У мене двоє дітей, я спішла такий шах, щоб взяти тих двох дітей на ноги. А це може я сама, мама, бабушка, помагай, більше нема кому мені помогти. Я пішла на цей шах, щоб дітей просто на трохи на ноги їх поставити. За підозрюваною громадянкою поліцейські стали стежити ще півроку тому. Слідчі з'ясували, де і кому жінка може спробувати продати немовля. В лютому місяці надійшла інформація, що жінка підшукує громадян, які би бажали придбати у неї її власну дитину. Під час слідства було встановлено особу, яка дійсно це намагається зробити. За даним фактом, поліцію вже розпочато кримінальне провадження. Жінці загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі. У Києві оперативники затримали квартирних крадіїв-іноземців. Зловмисники працювали в дуеті, один з них підбирав ключі до вхідних дверей, забирав цінні речі і виходив із будинку. Інший спільник забирав речі уже в обумовленому місці. Підходили до під'їздів, намагались підібрати коди, що викликало самому по собі підозру. Після затримання та виклику слідчо-оперативної групи виявилося, що в пакеті знаходилися ноутбук, ювелірні вироби, парфумерія, інші речі жіночі, які, швидше за все, не належать цим особам. Поліція з'ясувала, що один із спільників уже мав проблеми із законом. За даним фактом, слідчими поліції розпочато кримінальне провадження. Чоловікам загрожує до 6 років позбавлення волі. Запорізькі поліцейські затримали жінку, яка продала власну дитину. У жінки вилучили пачку грошей, яку вона отримала за цей злочин. Затримана мешканку Запоріжжя 1969 року народження, яка за грошову винагороду у сумі 50 000 гривень продала власного сина віком 15 років. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Жінці загрожує до 12 років позбавлення волі. У У Маріуполі відзначили 4-ту річницю визволення міста від російських терористів. Тоді, в червні 2014-го, в операції брали участь бійці Збройних сил України. Добровольці полку «Азов», нині цей підрозділ у складі Національної гвардії, готовність бійців до виконання складних завдань перевіряли на полігоні. За якою легендою відпрацьовували ці навчання, бачили наші кореспонденти. Лунає державний гімн, урочистим маршем ідуть військові та техніка. Так, місто Маріуполь святкує 4-ту річницю звільнення від проросійських бойовиків. Кожен день наші військовослужбовці ціною власного життя стоять на варті захисту життя мирних мешканців Маріуполя, всієї Донеччини та України всієї. Тоді попереду була велика робота. Це повернення довіри населення до правоохоронних органів, військових та подолання зневіри наших громадян. Ми всі разом об'єдналися заради захисту своєї країни та відстояли наше місто форпост Маріуполь. Це оперативне відео 2014 року. На ньому молоді хлопці в балаклавах дали свій перший бій за місто на Азові. У цьому житловому кварталі о 4-й годині ранку 13 червня штурмові групи добровольчого батальйону «Азов» розпочали активну фазу зачистки Маріуполя. Ворог засів в приміщеннях банку та в одному з корпусів технікуму. Там у терористів був облаштований штаб. Бойовики вели по азовцям вогонь зі стрілецької зброї. Наші воїни відповідали з єдиного крупнокаліберного кулемету «Утьос». Вадим Троян в ті дні був начальником штабу батальйону «Азов». Він особисто розробляв та керував операцією по звільненню Маріуполя. Саме тут 4 роки тому йшов запеклий бій. Ворожі снайпери вели прицільний вогонь по добровольцям. Вадим Троян прийняв рішення запросити вогневу підтримку в українських військових. Я слухав трубку, така пауза, потім слухай мою команду. Там... Троян, даю команду, то-то-то, применить ЗУ. 10 выстрелов по позициям противника, 2-й, 3-й этаж. Я даю, дублирую также точно команду командиру экипажа. Они выдвигаются, работают. У ході зачистки Маріуполя від сепаратистів військові ліквідували їхні ключові опорні точки, знищили техніку та відновили контроль над усіма захопленими адміністративними будівлями. На вулиці Грецькій азовці ліквідували 7 бойовиків, 2 десятки терористів отримали поранення, майже 30 злочинців було затримані правоохоронцями. Сьогодні український порт на Азові святкує 4-ту річницю звільнення від руського миру. Люди не бояться ходити містом, а діти гратися на майданчиках. А добровольчий батальйон «Азов» став полком і приєднався до лав Національної гвардії України. Наші військові регулярно проводять навчання. Застосуванням гвинтокрилів, танків, БТРів та легкоброньованих машин на Київщині пройшли ротно-тактичні навчання гвардійців, які вже скоро відправляються на схід країни боронити наші кордони від ворога. Зараз гвардійці відіграють ключову роль в операції об'єднаних сил. Ось на цьому відео бійці виконують свою роботу на сході країни. Оперативно облаштовують мобільний блокпост там, де ворог чи правопорушник не очікує. Відповідно до мирного плану деокупації Донбасу, саме підрозділи Національної гвардії мають бути готовими забезпечити правоохоронну та гуманітарну місію в тимчасово окупованих містах та селищах. До того ж, до кінця поточного року в Харківській області будуть завершені інженерні облаштування системи управління державним кордоном. Пограничні сили – це сили швидкого, немедленного реагування до того, як підійшли сили військових, Національної гвардії і так далі. І ми думаємо о тому, щоб укріпити пограничників новими машинами і на землі, і на небі. Ход будівництва і реконструкція кордонів по режиму Харьковской области, где у нас выполнено порядка 80% всех работ по европейскому валу. Яскравий приклад злагоджених дій гвардії, поліції, прикордонників та армії – блискавичне звільнення портового міста Маріуполя. Зараз же в країні продовжують розробляти план деокупації Донбасу, аби синьо-жовті стяги майоріли не тільки над промисловим центром Донеччини, а й вздовж усього державного кордону. У столиці судитимуть так званих клофелінників. Їхню справу вже передали до суду. Чоловіків звинувачують в отруєннях, що призвели до смерті, шахрайстві та крадіжках. Тож хто скоїв такі злочини, де саме орудували і як уникнути зустрічі з цими людьми – далі в нашому наступному сюжеті. Пізній вечір, столиця. На цих кадрах компанія молодих людей невимушено спілкується. Ось панянки обіймають чоловіків і кудись ведуть. Може здати, що дівчата залицяються. Та все це лише добре продумана вистава. Небезпечне видовище спеціально розіграла для заможних киян група безжальних професійних клофелінників. Відомо, що зловмисниці чатували своїх жертв біля станції метрополітену, у громадських місцях, біля кав'ярень та караоке-барів. Зазвичай жінки пригощали чоловіків напоями, до того ж не обов'язково алкогольними. Щойно вони втрачали пильність, жінки підсипали у напій сильнодіючі ліки. Як тільки жертві ставало зле, її обкрадали. А це вже другий акт злочинного дійства. На відео вже знайомі нам панянки йдуть до банкоматів, де разом зі спільниками знімають гроші з картки потерпілого. Далі вони сядуть в позашляховик і зникнуть з місця подій. Працівники поліції, які розслідували справу клофелінників, розповідають, як діяла злочинна група. Потерпілого сажали в автомобіль і їхали. Дорогою вони знімали з нього золоті вироби, забирали мобільні телефони, банківські карти, гроші. І десь в безлюдному місці просто викидали на вулицю. Непритомні, кинуті напризволяще, жертви розбійних нападів інколи втрачали не лише майно, пам'ять і здоров'я, але і життя. Один з потерпілих внаслідок вживання вказаного лікарського засобу помер. На слід клофелінників поліція вийшла влітку минулого року. Тоді до Дніпровського управління поліції столиці надійшло повідомлення з лікарні швидкої допомоги. Туди доставили чоловіка з важким отруєнням психотропною речовиною. Кілька днів лікарі боролись за життя пацієнта. Коли ж молодик прийшов до тями, він згадав, як напередодні відпочивав із чарівними незнайомками. Не обійшлось і без міцних напоїв. У него было похищено несколько мобильных телефонов, золотые изделия, с карточек поснимали деньги. Ну, то есть пропала крупная сумма денег, которая фактически понимаем, что было совершено преступление тяжкое. Як виявилось, подібні інциденти траплялись в Києві вже не вперше. Клофелінники орудували переважно на вихідні, регулярно змінювали місця злочинів і вміло маскувались. Було кілька фактів, коли травлячи чоловіків, виносили всі їх речі з квартири. Через деякий час поліція вийшла на слід двох підозрілих панянок. Тоді ж стало очевидно, дівчата працювали не самі. Це спецоперація із затримання злочинців. Тоді, в липні 2017 року, правоохоронці викрили цілу групу розбійників. На цих кадрах арештовують одного із організаторів банди клофелінників. У кайданках молодик ромської національності. Того ж дня поліція завітала і до його спільників. Тихо, тихо, ребята, що таке? Поліція виявила 7 учасників розбійної групи. Серед них 3 чоловіка і 4 дівчини. Тут, у приватній садибі під Києвом і в інших оселях підозрюваних, знайшли викрадені речі потерпілих, коштовності та гроші. А ось і самі дівчата, яких підозрюють у причетності до цілої низки пограбувань із застосуванням сильнодіючих ліків. Тепер ці панянки вдають безневинність. Ну, пришли утром с группой заправка, то есть мужа заправки, сделали обыск. Чем занимаешься? Общались, продаете, продавали, да, не накарно, конечно, гарно. Да, вещи новые, не новые, новые, да, новые. То есть на рынке торгуете реализатором? Да. Між тим, у затриманих виявили медичні препарати, якими труїли жертв. Азаліптол, він же клозапін – це ліки із сильною седативною дією. Цей медпрепарат гальмує нервову діяльність, при передозуванні викликає сонливість, погіршення зору може навіть спричинити кому. Призначення препаратів для лікування шизофренії жінки не пояснюють. Вони взагалі небагатослівні. Що ви тут робите? Утром забрали себе приціп. В чому обвиняють? Комната грабежа. Грабіж, а точніше грабежі, в яких підозрюють злочинну групу, принесли зловмисникам майже 300 тисяч гривень злочинного прибутку. В якійсь мірі це родинний бізнес, оскільки фігуранти злочинів – це близькі родичі і їх друзі. Домогтись будь-якого зізнання від затриманих практично неможливо. Вони цим займалися, як ходили на роботу. У них отсыпались, у них даже дети не ложились спать, пока они не приедут. У них во всех семьях был уже смещен график даже. Они приезжали в 4 утра, играли с ребенком, там, уделяли ему время. И в 4, в 5, в 6 утра ложились спать, спали там до 3 часов дня, просыпались, там, доделывали свои какие-то дела и к вечеру выезжали на свой промысел. Самі ж чоловіки свої кримінальні здобутки не коментують, лише запевняють, буцімто звичайні підприємці. Чим займаюся? Робота. Чим? Какой бізнес? Какой бізнес? Телефоном займаюся. Продаєте? Да. А де берете? Пограбування із застосуванням лікарських препаратів – явище доволі розповсюджене. Так, минулого року викрили зухвалу банду клофелійників у Чернівцях. Відеокамери навіть зафіксували, як зловмисники купують жертвам напої, а потім вже непритомних виносять із розважальних закладів. Злочинна група вчинила близько 10 розбійних нападів, з яких в 4 випадках настала смерть потерпілих. Сюди до лікарні швидкої допомоги не раз потрапляли пацієнти із важкими отруєннями лікарськими препаратами. Токсиколог Сергій Недешківський пояснює, що розпізнати в напоях клофелін і подібні йому препарати доволі складно. Клофелін, доза його виражається в мікрограмах, навіть не в міліграмах, в мікрограмах. Поэтому даже превышение его дозы в несколько раз, оно нивелирует вот эти вот органолептические чувства. Нет ощущения горькоты, нет ощущения какого-то постороннего привкуса. То есть его даже в тех дозах, которые используются для приведения человека или в бессознательное, или в беспомощное состояние, настолько малы, что его могут использовать даже в абсолютно индифферентные напитки. То есть в чай, я вже не говорю о кофе, який має свій специфічний гарьковатий привкус. Що ж до останнього гучного затримання столичних клофелійників, то тут стало відомо про звичну вже практику. Після арешту одна з дівчат внесла заставу і вийшла на волю. Ще одна лишилась вдома під домашнім арештом. От тільки через деякий час зловмисниць знову затримали за тим же злочинним промислом. Вказані 2 особи, які перебували на волі, знову затримані за вчинення аналогічних злочинів. На даний час їм повідомлено про підозру у скоєнні 4 розбійних нападів з застосуванням лікарського засобу. Нині карну справу столичних клофелійників вже передали до суду. Затриманим загрожує до 12 років позбавлення волі. У столиці розпочалося перше судове засідання в справі так званого догхантера. Скандальному Олексію Святогору інкримінують жорстоке поводження з тваринами. Скільки йому загрожує і хто він взагалі такий, з'ясовували наші кореспонденти. Вот мы видим на видео Святогор, живодер, который у себя на балконе стреляет по птицам. Зоозахисниця Оксана показує нам одне із телевізійних інтерв'ю відомого догхантера Олексія Святогора. У ньому чоловік закликає вбивати безпритульних тварин. Жінка каже, на його рахунку тисячі життів, як безхатніх, так і домашніх собак. Святогор сам лично признавався, що на його счету тисячі убитих животних. Скільки це тисяч? Я думаю, мабуть, і він сам лично не скаже. Це може бути і 1000, і 1,5, і 2, і 3. При цьому сам догхантер запевняє, що тварин він любить, а на його сторінці у соцмережі чимало світлин та відео, де він обіймає собак та котів, гладить коней та курей. На, біжи. Ой, твою мать! Ах ти падла така! Ах ти ж! Однак іще міцніше Святогор любить людей, тому він називає себе санітаром міста. Мовляв, очищує його від безпритульних собак, які нападають на мешканців. В інтернеті він навіть організовував збір коштів на отруєння чотирилапих. Беруться кусочок ливерної колбаси і препарат зоанізид, який для лікарства від туберкульозу, він дуже дешевий. Помещается 10 таблеток по 0,3 грамма и кормится из руки в пасть. То есть покормили, ну пошли дальше. За 2 часа у собаки наступает здоровый крепкий сон, из которого она не выходит. Препарат безпечний для людей, а от собаки від нього помирають в страшних муках. Хитка хода, блювота, судоми та навіть втрата свідомості. Такі ознаки отруєння чотирилапих. Їм стає важко дихати, і за кілька годин вони помирають. Йому плохо, вам больно. Ми їдемо до одного з притулків поблизу Києва. По дорозі спілкуємось із засновницею, пані Тамарою. Жінка нарікає, що собак звідти забирають рідко. Частіше привозять чи підкидають під ворота. Іноді песики приходять самі. Ось це ті, які приходять з села і вже тут живуть. Вони стерилізовані, прищеплені, нагодовані. Тут у них будки поставлені також. До 97-го року тут понад півстоліття працював цех із утилізації бездомних тварин. Кияни називали його фабрикою смерті. Завдяки журналістському розслідуванню пані Тамари цех закрили, а територію передали у користування її товариству. Всі собаки тут бігають вільно, на гостей не кидаються, тільки просять уваги. Ми приїхали із гостинцями. Так, сосиски від поліції! Чотирилапим дають рибу, ковбасу, м'ясо і сир. Фінансами допомагають в основному європейці, знаменитості та небайдужі люди. За 21 рік існування притулку тут знайшли прихисток тисячі безпритульних тварин. Нині тут 300 котів та більше 1000 собак. Тварини вакциновані, стерилізовані та отримали лікування. Є і такі, які постраждали від рук догхантерів. Беті отруїли 3 роки тому. Її муки побачили перехожі і зателефонували до притулку. Собака, як вона, отруєна. Ми приїхали, в неї піна з рота. Ми її відразу повезли в Рудий Кіт, ветеринарну клініку, де її почали промивати шлунок, крапельниці лікувати взагалі. Дуже довго вона виходила. Беті двічі змінювала господарів, але у нових хазяїв вона відмовлялася їсти і сумувала. Тож люди вкотре повернули її до притулку. Саме цей заклад неодноразово зазнавав атаки догхантерів. Вони труїли собак, обстрілювали та намагалися підпалити. На початку 17-го року почалися вже обстріли вдень і вночі. Приїжджали люди і стріляли по собаках. Працівники виходили, вони казали, зараз і вас чекає та ж сама участь. В Україну рух догхантерів або мисливців на собак прийшов із Росії. Українські ж догхантери масово труїли собак перед масштабними заходами, такими як чемпіонат світу з футболу або ж Євробачення. Свої ганебні дії координували через спеціальний сайт з чіткими інструкціями. У него есть еще последователи, которых, слава богу, таким волонтерам, опекунам животным удалось их вычислить по социальным сетям. И на этом сайте «Вредителям нет», где все эти живодеры, как Святогор, такие его подружка Кременовская Ирина, Фідина, Олександр Король, Олег Руденко. Нині скандальний догхантер Олексій Святогор у СІЗО. Туди до 9 липня його відправили за рішенням Шевченківського райсуду столиці. Кримінальну справу проти догхантера порушили саме за пропаганду, насильства та жорстокості. Однак його поплічники вже назвали чоловіка політв'язнем і просять захистити свободу його переконань. Мовляв, інтерв'ю, які він давав, це власність телеканалів. Їм і нести відповідальність. Людина, в принципі, яка надає інтерв'ю, вона відповідає за сказане. Те, що там власники телеканалів поширюють цю інформацію, то це також може мати якісь наслідки, оскільки цією статтею передбачена саме відповідальність також за розповсюдження відео або кінопродукції. А під розповсюдженням вважається доведення до широкого кола осіб. Догхантер Олексій Святогор і сам має свідоцтво адвоката. Утім, до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії надходило чимало скарг. Левова частка саме про негуманне поводження Святогора із тваринами. Його позбавляли свідоцтва адвоката. Він не був певний час адвокатом, він оскаржив у суді. Потім суд йому повернув свідоцтво на право на заняття адвокатською діяльністю. Зараз він адвокат. Людина, безумовно, хвора, людина, безумовно, не повинна бути адвокатом. Слідство у справі догхантера триває. Апеляційну скаргу сторони захисту на арешт суд розгляне за тиждень. За пропаганду жорстокості та насильства Олексію Святогору загрожує до 5 років позбавлення волі. Щогодини поліцейські ризикують власним життям, аби захистити наш спокій. Тож про нелегку службу правоохоронців ми вже розповімо вам наступного тижня на каналі «Еспресо» у понеділок о 22-й годині. Бережіть себе!